Вітаю в ефірі програма «Реформа», і сьогодні ми будемо говорити про марш захисників України. Від міста Южного у цьому марші брали участь близько 10 учасників. Можливо, і більше, просто ми їх не бачили, але ті, які, з якими ми їхали, жителі міста Южного, це близько 10 учасників. Сьогодні протягом ефіру ми будемо спілкуватися і у тому числі і з тими людьми, які поїхали на марш захисників України від міста Южного, ну а також, звичайно, будемо говорити і з організаторами та координаторами, які займалися цим питанням по Одещині. Отже, я вам представляю перших наших гостей. Це Сергій Гуцелюк. Добрий вечір. Добрий вечір. Також Валерій Начвінов. Добрий вечір. Пане Сергію, ви займалися координацією людей по Одещині, які мали поїхати на марш захисників України. Наскільки складно було зібрати людей? Зібрати людей було нескладно. Більш складніше було організовано доставити людей до Києва. І я не один координатор, пан Валерій так само фактично був координатором по своєму напрямку. І в нас певні організації і населені пункти, майже всі були такі контрольні люди, ну фактично координатори. Діло в тому, що я належу до руху ветеранів України РВУ, і хлопці, коли тільки почалися підготовчі там перші дні до цього марша, це ще початок липня, після заяви нинішнього президента про відміну марша, то вони мене фактично зразу призначили координатором, майже мене не питаючи. Ну, треба виконувати. Ну, а взагалі, як це відбувається? Тобто, от була така заява, відразу ви на неї відреагували. Ну, фактично, буквально в перші години було заявлено. Так, і вже наступного, чи, ну, може, було 7 липня заявлено. Максимум 3 дні, і я вже побачила у себе в стрічці у Фейсбуці заклики брати участь у марші. Як ви скоординувалися? Тобто, виходить, що у вас є центр, так? Діло в тому, що майже 3 роки йшла робота по створенню у нас в Україні Міністерства ветеранів. І весь той актив, який був причетний до того, фактично ці люди мають величезний досвід не тільки військовий, фронтовий, але й досвід громадської роботи до війни ще. Як блогери вони себе проявляли, як спеціалісти в цих всіх просунення різних ідей через соціальні мережі. І тому у нас величезний в цьому питанні є потенціал. І, в принципі, зараз не питання це все організувати. Це вже зовсім більше питання, як от фізично доставити людей до точки збору певної. От і все. Більше пане Валерію, як ви вважаєте, марш захисників України – це був проти марш чи за? Ну, як подивитись. Фактично, це був демарш у відповідь на скасований парад. Справа в тому, що після Майдану, коли почалася оця гібридна, але тим не менше війна з Росією, скажімо так, почалось там щось відбудовуватись дуже терміново, яке було дуже потрібно. Да, там, і в тому числі ті самі символізми. І той самий парад, який, наприклад, в 2014 році, да, був дуже неоднозначно сприйнятий, тому що вже на той час було, події в Іловайську, да, розгорались потихеньку. Вже було там багато загиблих, і тут у нас, військові і техніка, яка конче потрібна на фронті. І навіть тоді було пояснення, що, друзі, скажімо так, це наш символ, що ми не скорились, да, що ми не готові підіймати там з будь-яких причин лапки, що ми виборюємо, да, в тому числі і незалежність, унітарну, ту Україну, яка там дрімала весь час до Майдану і яка каталізувалась після Майдану, після початку війни. Розумієте? Будемо так казати, пан Зеленський, він недостатньо авторитетний для того, щоб одноосібно, тому що він собі так вирішив, да, зекономити, вибачте, цитирую, роздадим всім по 1000, і парад отмінім. Ну, це такий дуже базарний, комерційний підхід, і в даному випадку, він точно недоречний, і він не спрацював, навпаки, він визвав зворотню реакцію, причому,
ну, приблизно таку саму протесну, як була там в пана, коли, знаєте, беріть з собою парасольки і чай, зустрінемось на Майдані. Mm-hmm. Приблизно так. Тільки тоді в нас не було потужного руху ветеранського, тоді не було там такої кількості, ну, людей, які своє здоров'я і життя, ну, поклали на те, щоб виборювати там незалежність України і територіальну цілісність. Ось. Тому, грубо скажемо, що це була така, ну, як на мене, то серйозна помилка. Я взагалі вважаю, в мене вдогонку є свої декілька думок. Ну, по-перше, поради ці наші військові, вони завжди робилися, ну, в більшості там залучалися особовий склад Київського гарнізону. Це не бойові частини. Взагалі, бойові частини ніколи не в парадах не приймали участь, бо вони, їх функціональне зобов'язання знаходитись на лінії зіткнення, і вони не виглядають так яскраво, ну, парадно красиві, і нагарно. Так, вони, да, красиві, да, вони, так. Да. І техніка така та сама ніколи на передовій. Це більш такий штамп, знаєте, розхожий. Другий момент, який би я хотів зазначити, мені здається, що це заява від 7 липня нинішнього президента стосовно скасування параду, це більше передвиборчий хід для його політичної сили партії «Слуги народу». Це от, бо вибори були 21 числа, щоб знову сподобатися частині людей, бо оця постійна критика попереднього президента, там торгівля на крові, і парад під час Іловайська, воно всіх людей викликали питання, і в мене так само, ну, у вас, мабуть, ну, всіх тут присутніх були питання, чому так, чому так, чому так. Коли більш детально розбираєшся, ти розумієш. Році це дійсно був шок, цей парад піддався великій критиці, але все... минулого року парад був настільки на високому рівні, і мені здається, що це було передвиборчий хід для того, щоб ще більше хайпануть і ще більше взяти, ну, голосів для своєї політичної сили. Мені здається, що хайпу не вийшло. Не вийшло. Бо можна один, два, три рази. От Валерій правильно сказав, авторитет треба реальний заробити. Це не авторитет кіношного персонажа Голобородька, да, так, умовного Голобородька. Його треба реально заробити. От будь-яка людина, от, приходячи в новий колектив, а фактично президент Зеленський прийшов в новий колектив величезний. Хто він був до того, вже нікого не цікавить. Людина має себе показати, хто він, і вона себе покаже, хто він є насправді. Так само, як от буває, там переходять діти зі школи з одної в другу. Дуже тяжко спочатку. Треба дійсно себе поставити, і ти повинен, і там проявляються твої справжні риси. Так само на службі, або на срочній службі, або в бойових частинах. Ну, в будь-якому колективі, коли ти приходиш, ти себе ставиш. От зараз він. Оце іспит він завалив, по великому рахунку. Моя думка. Я не був прихильником Зеленського на виборах. Ну, зараз він вже наш президент, і тут вже питання такі виникають певні, знаєте, як тут кажуть. Ну, от ми ще повернемося до цього закону. Але я дійсно бажаю, щоб почалося те, що обіцялося, то почалося виконуватись. В першу чергу, боротьба з корупцією. Це основний наш головний ворог, навіть страшніший, або однозначно співставний з агресором. Я не бачу зараз за ґратами Труханова, я не бачу за ґратами Кернеса, я не бачу за ґратами Шуфрича. Навпаки, його зараз тулять на керівника комітету свободи слова. Це значить, що кум Путіна буде заливати брехню нашим співгромадянам не просто тоннами, а там десятками, сотнями тисяч тонн. І що з цього виліться? Тепер же відповідальність буде на президентові і на його політичній силі, бо в них абсолютна більшість буде. Ну, я трошечки від теми відійшов, але в першу чергу дійсно треба заробити справжній авторитет. Не той дутий на телебаченні, бо це мильна бульбашка по великому рахунку. Зараз треба працювати і показати, хто ти є насправді. Якщо дійсно люди побачать це, то звичайно буде підтримка. Бо ефемерні диванні оці от філософи, вони ніколи не піднімуться і не будуть щось робити. Вони привикли до того, що за них хтось щось зробить, от і все. Це от така, що це постсовково в нас така, знаєте, взагалі я цю ситуацію розцінюю як останні там рецидиви совка. Дай Бог, щоб ми це пройшли без серйозних потрясінь
і ну, втрати території, крові. І, ну, і людських життів. Так, але я дуже хотів би. До маршу захисників. Пане Валерій, як були очікування певні, що має у цьому параді або цьому марші, швидше за все, взяти участь 10 тисяч військових? По факту називають цифру, і я думаю, що це така, ну, мінімальна учасник ветеранів. Були ветеранів, військові, так. Добробати, да. По факту 50, тобто в 5 разів більше. Тобто навіть тоді, коли говорили, що 10 тисяч, ще боялися, тому що, ну, я не знаю, чому переживали, але говорили, що зареєстровано було 10 тисяч. По факту 50 тисяч. Як ви вважаєте, ну, чому так сталося? Чому така? Чи це повна мобілізація? Ну, тобто це максимум, який може прийти на подібні заходи? Чи це все легко зібралося? І при тому не максимальна кількість. Моя особиста думка, оскільки я, ну, як сказав Сергій, там частково організовував там, ну, там в певних напрямках людей, які хотіли, самі хотіли, підкреслюю, це важливо, да, там доїхати до міста Києва, да, і прийняти участь в тому чи іншому, в той чи іншій іпостасі в цьому марші, або спостерігати, ну, публікою, да, або там, ну, вони заслужили пройти там в колонах. Насправді картина була дуже проста. Ну, перше, знаєте, там були політики, але там не було політиків як таких. Да? Вони були такі ж самі, як ми. Да? З політики вони схильні домовлятись, там щось торгуватись і так далі, і тому подібне. Фактично, там пан Зеленський, ну, отримав демарш від декількох сотень громадських організацій, ячейок, які є там в будь-якому, не тільки обласному, а і ПГТ. Розумієте? Не виглядало як демарш насправді. А послухайте, це не був марш протесту. Це був настільки такий потужний світлий рух, так, і сам факт, там не було людей, які агресивно налаштовані, там не було людей на підпитку абсолютно. Тобто немає, взагалі не було ні серед учасників, ні серед тих, хто прийшов зустрічати. Це фактично так само. Ну, тобто 20-30 тисяч ще ті, хто які зустрічали. Зустрічі, які були у парку Шевченка, коли, ну, тобто, обнімалися, у мене було таке враження, от ми йшли з Южницькою групою, і серед нас був військовий, який, починаючи від станції метро до парку Шевченка, зустрів трьох або чотирьох побратимів. Ну, тобто, ну, так само було. Я не сумніваюся. Я взагалі капелана нашого бригадного зустрів на молебні вже в Михайлівському, біля Михайлівського собору. Бойові маги. Дуже того. І так багато зустрічало. І це не виглядало так, ніби ми хочемо зробити щось на зло. Навпаки, воно було. Не зло. Абсолютно не на зло. Ми ж не на зло робили. Питання хтось інше. Робить ми не на зло. Ну, давайте так, перше. Да? Тобто, ну, от в тому, як би, і є момент, да? Перше. Ми чітко розуміли, що в будь-якому випадку навіть скасований парад, він буде замінений маршем або ходою. Хоч нас, як би, дуже часто, ну, нас і мається на увазі, ну, демонізували, да, там, намагались демонізувати, організатори, лідери будь-яких, як би, організацій, спілок і так далі, які приймали, вони чітко розуміли, що ми відповідаємо за своїх людей. Вони були там чітко попереджені, що, друзі, це не є там політична акція. Там люди, як би, їхали добровільно. Це туристична поїздка. Да. Де там можна пиво попити, да, ну, розслабитись і так далі. Ні, ну цього взагалі не так було. В тому ж, просто... так, от, як автобуси, в яких ми їхали, щоб ви розуміли, ми ще порізали доволі таки багато бажаючих. Насправді. Угу. Чому? Тому що, як би, ну, фінансування ми іскали самі. Серед себе, як би, знаходили ці кошти для того, щоб оплатити автобуси. Ну, фактично складчено. Розумієте? Угу. Це самоорганізація. Вона передбачає, ну, в будь-якому випадку там, ну, певний рівень відповідальності. Чесно вам скажу, ну, для нас було б дуже погано, якби там якась група або було б достатня кількість людей, які поводили себе неадекватно, ну, і там підтверджували оцю демонізацію, яка була там, добробати, психопати і так далі, і тому подібне. ЗСУшники, аватари, маргінали і так далі. Нічого подібного, ви самі все бачили. Це були світлі обличчя,
тільки їх було дуже багато у військовій формі, з серйозним військовим досвідом, ну, да, доволі таки багато, які йшли. Прапорами, я вам і хочу боєвими, сказати, з боєвими нагородами. Боєвими прапорами, це було колосально. З просто. Боєвими заслугованими нагородами, і своїми медиками, і своїми духовними батьками, капеланами, які з так само приїхали, і своєю службою і тилу у вигляді волонтерів. Розумієте? Тобто, грубо кажучи, ну така, от, ну, от, от то, що оформилось якраз у 14-15 році. Це три бригади, фактично. Да? Три бригади, готові, три бригади є. Розумієте? І так, ну, відверто вам скажу, що там один із там людей в погонах, ну, які там супроводжують, як би їх стягують, щоб вони там щось контролювали або щось аналізували, він просто, ну, скажімо так, там займався своєю справою, побачив, там, ну, знайомі там ще за старих часів, каже: ви розумієте, що ви от просто прямо зараз, як би, не йдете на Майдан, а йдете в урядовий квартал, і все. І все. І ми можемо зайти в будь-яке приміщення. І тобто, і ви знаходитесь, і ніхто вам нічого не зробить. Чому? Тому що у вас надбагато для того, щоб будь-який спосіб сіломіцтві, там, ще щось робити. Тобто, ну, грубо кажучи, да, такий собі, як колись був Майдан в Віночках мирний, да, який там намагались зламати влади Януковича, на виході отримала балаклави, да, там палиці, трошки вже навчені там загони самооборони, і на виході чим все закінчилося. Це все, це такий, знаєте, потужний меседж. У нас, да? Не було цілі захопити ці всі урядовий квартал. Це потужний меседж, ми хоча є. За 30 хвилин урядовий би квартал міг би бути, як то кажуть. Ну, ми просто з вами тут план розробляємо. Ми не розробляємо план, ми не план. Що мотивація людей була зовсім інша. Як мене, мотивація була в першу чергу вшанувати пам'ять всіх українських героїв, які в різні часи, в різні епохи, в складі різних військових формувань або повстанських з'єднань воювали за незалежну Україну, за вільну Україну, і підтримати діючих нині військовослужбовців, підтримати родини загиблих хлопців, підтримати людей, які отримали серйозні травми, стали інвалідами. Ну, а ми, хто повернулися в нормальному фізичному стані, то, в принципі, ми повинні це діло контролювати. Бо отака в нас була перша, сама головна мета. От і все. А вже потім вже воно все наклалося, після того, як от вже почалися розмови, що коли побачили нинішня влада, що організовуються люди, в будь-якому разі буде це. Вони намагалися діло очолити, але хлопці молодці, вони витримали чітку лінію і сказали: шановні. А зачекайте, яким чином очолити? Вони зверталися були, до вас? Було більше 2 тижнів, вони постійно запрошували на різні консультації так до адміністрації президента. Там були навіть ультимативні офісу, всякі. Офісу, а, ну так, офісу президента. Ультимативні навіть були такі меседжі з боку, з вуст людей, які, ну, далекі зовсім до оборони держави. Розумієте, ну, я не можу сприймати. Я своє сержантське звання заробив в 47 років, я його отримав, в 44 роки я пішов на фронт, будучи рядовим. І от я своє сержантське звання заробив на протязі цього періоду, перекопавши, ну, не одну тонну землі, там, зокрема під Павлополем, коли ми наші позиції там нові робили, укріпляли старі, переобладнували мозолями і потом. Слава Богу, кров я не заплатив. От, ну, Бог мене, як то кажуть, врятував. А тут люди, які далекі від цього, щось будуть диктувати. Ну що вони можуть? Я не знаю, чим можна наших побратимів налякати. Ми боїмося і шануємо тільки Бога. І любимо всю Україну. От і все. Я не знаю, чим можна таких людей налякати. І це величезна маса людей. Це люди досить молоді. Не досить молоді, а багато молодих людей, яким там за 20, тільки за 20. Бо були випадки, коли хлопці в добробатах 16-літні, 15-літні були. Розумієте, це люди, які ще тільки-тільки починають входити, ну, звичайно, і віку солідно. Ті ж самі волонтери. Я взагалі вважаю, що це були представники, ну, якщо взяти цю теорію пасіонарності, це оці частина, невелика частина з цієї України пасіонарівців була, яка і буде задавати розвиток держави на багато років і століть вперед, я вважаю. Це фактично цемент нації. Я так вважаю. Бо є ще духовні лідери, це наші беззаперечні лідери, такі як
Гузар покійний, такі як наші церковні ієрархи нинішні, це наша вже нової церкви фактично, ну оновлені, м'яко кажучи. Але ми ті люди, діло в тому, що ветерани, волонтери, це ті люди, коли, які в свій час переступили через свої там сумніви, страхи в першу чергу, і ризикнули, і пішли захищати батьківщину. Бо тоді ж теж в 14-му році багато говорило, та це та війна, це теж спеціально зробили, та це ж олігархи, та ж то і 5-10, а це Порошенко спеціально там шоколадний, а це Коломойський спеціально там зробив, це ж бачите там, да. і то, ви ж пам'ятаєте, риторика цих всіх шуфричів, і це все наволочі, фактично ворожі агенти впливу. Але ж виявилося зовсім по-іншому. І чим налякати цих людей? Ну, цих людей може зупинити тільки куля, навіть тюрма не зупинить цих людей. Ну, ми побачимо, якщо в когось захочеться так зробити. Хоча є певні моменти, коли намагаються дійсно демонізувати, якось дискредитувати рух ветеранський, упослідити певних людей. Ну, я думаю, пізніше там я один факт приведу, дуже такий кричущий. У мене щодо Міністерства ветеранів АТО, всі, ну, тобто це не єдиний момент, який був пов'язаний саме зі святкуванням Дня Незалежності та ветеранами АТО. Були чутки стосовно того, що Міністерство ветеранів АТО буде скасовано. Не чутки, вони хотіли так. Вони говорили, що перший комітет скасований, і до цих пір він і скасований. Зробили якусь там структуру, яка взагалі тимчасову формацію, яку вона дає законної підстави. Давайте розберемося, для чого потрібен взагалі Міністерство ветеранів АТО. Ну, дивіться, в нас в Одеській області, тільки в Одеській області, 13,5 тисяч учасників цієї війни АТО. А крім того, є ще учасники миротворчих операцій, є учасники афганської війни, є учасники інших конфліктів колишнього Радянського Союзу, які мають статус учасника бойових дій і отримують певні, ну це категорія людей, які отримують певні пільги, але те, що вони отримують ті пільги, це зовсім невеличкий відсоток того, що потрібно з цими людьми, як працювати державі, і для того, щоб не було цих всіх моментів, як то кажуть, того синдрома посттравматичного і всього іншого, і як людей після цієї війни якось в суспільне життя адаптувати, соціалізувати. Ну. Да? Тобто, ну, тому що, ну, це багато питань. І це не тільки ветерани цієї війни. Серед моїх і вони дуже специфічні. Які були дуже специфічні. В АТО, так, вони говорять про те, що більшість говорить про те, що найскладніше це адаптуватися в мирному житті. Так, ну, що навіть у... Багато від сім'ї залежить, багато, але від суспільства не менше. Що робить Міністерство ветеранів АТО? Міністерство тільки-тільки почало працювати. 3 роки воно формувалося. Формувалося. Зараз Ірина Фріс, вона стала депутатом від Європейської солідарності, уходить в парламент працювати. І зараз от вже постало питання, хто буде. Наша ветеранська спільнота висунула Оксану Коляду. Да. Це полковник ЗСУ вже в відставці. Вона. І вона заступником була у міністра. І вона людина з нашого середовища і має авторитет. Ви на посаду яку висунули? Міністра. Міністра. Діло в тому, що 20... Да. А що тут такого? Міністр, ветеран. Та і Фріс теж жінка була. Так, ну тоді нас не питали. Ну, да, нас, тобто, зараз нас немає питали. Цих сексизмів, як то кажуть. Людина має авторитет. Значить, має. Вона гарний, ну, старший офіцер. Да, да. В минулому. Професіонал полковник. Своєї справи. Полковник. Тим більше, що розумієте, як? От є як військовий шпіталь, да, і там, ну, звичайно, лікарня, і там хірургія, тільки вона різна. Да? В нас не було війни як такої, да, тобто мається на увазі в незалежній Україні. І, ну, грубо кажучи, це проблеми, ну, проблеми і трагедії, які з'явились от крайні роки. І там, ну, треба було там вводити, ну, от не було такого міністерства, да? І це не політичний рух, Британія це насправді проблема. Не... 3 чи 4 роки назад ввели таке міністерство Британія. Да, тому хоча що... в них на території немає тобто, війни. Досвід вводять... на території інших країн існує, так? Обов'язково. Ті, хто, грубо кажучи, хто воюють, в кого є достатньо велика кількість людей, які пройшли через там бойові дії, ну, вони в цьому потребують насправді. Чому? Тому що все ж таки калічиться психіка, це перше. Тіло калічиться в людей. Калічиться тіло.
є там серйозні проблеми вдови, сироти, соціалізації, да, тобто відповідно є ті самі вдові, сироти, батьки, які не просто за рахунок там смертельної хвороби, які також є, да, тобто там втратили свого там чоловіка, сина, батька і так далі. Ну, це трошки інше, розумієте, тому що це правда, да, там багато сотень ветеранів, які себе не знайшли, вони закінчили за цей період життя самогубством. Або проблеми насправді з алкоголем, там, або проблеми серйозні з алкоголем і наркотиками. Причому отримав він їх не там, а тут. Да? Тому що, знаєте, в нас є в самих такі знайомі. І дуже важко щось сказати, людині, яка там кожен день на вечір п'є пляшку коньяку, при тому ти її знаєш, в неї вища освіта, він насправжній воїн, він не був аватаром, але він не може спати. От йому чудиться, мерещиться, він не реагує на петарди там агресивно і так далі. В нього скалічилась психіка. Розумієте? Що має робити міністерство? Чи розроблена у них в міністерстві програма з реабілітації? І наскільки вони можуть зараз, на сьогоднішній день, вже вступити в дію? Ці справи вже розпочались. Угу. Зокрема, ми не тільки надіємося на державне фінансування, бо є можливість користуватися цими відомчими санаторіями, там, лікарнями. Але зараз ще дуже великий прогрес – це нас підтримують наші союзники сучасні. Це Британія, це Сполучені Штати, Канада, Норвегія, наприклад. У них багато програм по соціалізації ветеранів, і вони нам допомагають. Зокрема, відкриття, зараз пілотні проекти пішли, відкриття хабів ветеранських. Одеса, Миколаїв, Рівне і Житомир. Угу. Поки що. Поки що, так. Да. В Києві само собою є. Да. Зараз є пілотні проекти, де працюють так само учасники бойових дій в цих проєктах. Фінансується це за рахунок цих наших союзників. Тобто бюджет не несе ніяких нагрузок на всі ці справи. В Одесі хаб відкрився зовсім нещодавно. Буквально ще 2 тижнів не минуло з цього всього. Да, на базі нашого педагогічного університету імені Ушинського, південноукраїнського. Там в свій час американські наші союзники зробили гарний ремонт на площі 302 квадратних метра. І там вже розпочали, там постійно чергує, знаходиться, верніше, з 9 до 18, крім вихідних, психолог і юрист, де люди можуть отримати психологічну допомогу і юридичну. Крім того, відбуваються різні тренінги психологічні, різні юридичні, вибачте, тому що там можуть приходити різні презентації, зустрічі з митцями, з діячами культурними, там багато. Тобто принцип такий: рівний до рівного, світ до свого. Тобто ж так простіше. Досвід світовий це показав, що це є. І в нас очолює координатором цього є Олександр Голопотолюк, наш товариш. Я сподіваюся, що це і далі більше. Це один з варіантів, де може людина пройти цю психологічну реабілітацію і отримати юридичну допомогу. І побути серед своїх. Побути серед своїх – це дуже важливо. Плюс там можна отримати якісь знання для свого бізнесу, там обмін цими всіми. Тренери будуть приїжджати і закордонні, і наші хлопці будуть, і дівчата, які мають певний досвід. Нас на Одещині багато є успішних справ, які зробили ветерани. Лиманський район, приклад, там фермерське господарство, там норвежці допомогли. Березівський район. Є Олександр Доброжанський, який сири свої робить, він свою навіть зробив марку Ліхтенфельд. Він там для місцевих мешканців один з таких дуже позитивних персонажів, бо він скупає все молоко і робить дуже якісні сири. Є Полторак Микола, який займається виробництвом клубніки разом з сім'єю, за сімейний бізнес там в Кілійському районі. І є організація Рапіра, які в них там теж свої спільна бізнес, така структура вони створили по будівництву. Тобто є багато таких вже напрацювань за ці небагато років. Розумієте, буквально за останні 3,5 роки. Після того, як хлопці почали повертатися після цих хвиль мобілізації і всього іншого. Є, це все розповсюджувати треба. А ще є досвід загальноукраїнський.
Ну, будемо бачити, як воно буде розповсюджуватись, і я сподіваюся, що нова влада повинна до цього дуже серйозно ставитись. Бо це ті люди, які є запорукою існування нашої держави. От і все. І велику частину, яку ми всі разом робимо, от і пан Валерій до цього безпосереднє відношення має, як один з керівників, це робота з молоддю. В першу чергу це робота з молоддю. Це система виховна «Сокіл Джура» і інші різні оці от вишколи для молоді, бо це дуже важливо. Дуже важливо. В цьому році ми спільними зусиллями по цій системі «Сокіл Джура» змогли провести 8,5 тисяч підлітків по Одещині. Ну, там ще це інші, дуже важливо. Інші, там є, там інші ще є військово-патріотичні багато. Ну, тобто... Однозначно, і ці теж, наші хлопці там теж задіяні. От Південний редут наш, це в Роздільнянському районі український опір є. Це вишкіл Чота є, багато-багато інших, і на місцевому рівні багато робиться цікавих моментів. Але це все треба, от в тому числі, і це теж Міністерство ветеранів. От наш досвід одеський, він один з найкращих в Україні. Оце всі говорили фахівці, які були, бачили ці всі моменти. І не дарма Одеську область вибирають для загальноукраїнських вишкалів. В цьому році ще була жура прикордонник, ваші южненські підлітки з школи, забув, яка школа. Ну тут перша і третя зазвичай активно. Ну там, де керівником прикордонниця. Перша, значить, так. Ті, які перше місце взяли. Вони дуже непогані результати дали, і на тій журі дуже непогано йшло. Валерій був Савулов на журі, він дивився за порядком. Його старша донька допомагала нам. Тобто, воно, бачите, органічно все це є, і це все дуже правильно і природньо відбувається. Бо половина цієї нагрузки ми беремо на себе як громадські організації, а половина бере держава в особі чиновників Міністерства освіти, ну і безпосередньо викладачів, які готують цих. У нас багато планів, які готують ці команди джур. У нас багато планів наперед є. Ми хочемо в цьому році з осені, з початку навчального року по всій області зробити як таку, знаєте, як смотр войск, м'яко кажучи, проїхатись по всім цим місцям і поспілкуватися безпосередньо з тими, хто цим займається. І ми перед минулими, ну і поки що нинішніми керівниками області це питання піднімали, вони готові сприяти в цьому. Якщо вони не зміняться, лишаться, а будуть нові, ми з новими будемо їх переконати в цьому. Я думаю, вони теж не будуть проти. Система мотивації для викладачів, які займаються з дітьми військово-патріотичним вихованням. Ці люди повинні бути мотивовані, в першу чергу, матеріально. Для того, щоб якісно виконувати цю функцію. Бо виховання молоді – це важливий, дуже важливий елемент після Збройних сил, елемент національної безпеки і оборони. Це я в цьому переконаний. Так, давайте ми повернемося до Міністерства ветеранів. Це наша тема, одна з них, ми її добре знаємо. Я хочу зателефонувати Іллі Шполянському, вітання від нас, який був на форумі 23 серпня. Координатор Миколаївський. Так, він з Миколаєва, координатор саме по маршу. Дуже позитивна людина, така, таких небагато знаю. Хоча пройшов фронт, але молодець, так, тримає. Ну, він, крім того, ще й не служив в армії, він пішов... Я теж не служив в цих, в срочку я не служив, мене зір прошивить. Ага. Я просто його трошки покращив, правда, він тепер у мене знову впав після фронту, ну, теж така справа, можна його покращити. Так, Ілля чомусь не відповідає, хоча, ми, ну, тобто, до 19-ї години ми з ним домовилися, що ми зв'яжемося. Ну, може, передзвонить. Так, він перенабере, і я хотіла би просто про міністерство, чому Міністерство ветеранів, тому що там було озвучено дуже важливе рішення для ветеранів АТО, і мені хотілося б, щоб про це розповів саме той, хто був безпосередньо на цьому форумі. Є ще наказ президента України про те, аби зробити Днем пам'яті 29 серпня. Це якраз тоді, коли події в Іловайську були 14-го. Це якраз приклад того,
коли дослухались до громадськості, бо обговорювали питання, коли зробити цей день пам'яті, і більшість прийшла до висновку, що саме 29 серпня, день самий гарячий день під час подій під Іловайськом. І от один з прикладів, коли можна, якщо є бажання, зробити так, як бажає те середовище, що є логічним і нормальним для держави нашої, і для суспільства. Чи ви були готові до 29 числа, і чи заплановані якісь заходи на 29? Завтра в нас в Одесі серія заходів буде. Угу. Величезна купа. В першу чергу це в 11 годині буде покладання квіт до закладного камня біля обласної адміністрації, тильний бік. Після того о 12 годині виставка відкривається фотокарток по Іловайській трагедії в музеї південного оперативного командування. В 13 годині фільм про ці всі події в будинку офіцерів напротив. І ввечері цей же фільм в Cinema City буде проходити. Да. От такі заходи. Чи не планується національна хвилина мовчання? Чи не домовлялися ви про це? Ну, тут питання до пана, вибачте, до пана президента. Там би мало бути прописано. Розумієте, може, просто там є? На рівні місцевих ініціатив, можна бо багато чого зробити. Це все місцеве, те, що ми робимо тут, це все наша місцева ініціатива. Розумієте? Завдяки спільним зусиллям багатьох людей. Мені здається, що це має Кабінет міністрів все ж таки організувати, тобто там трошки з міністерства. Міністерство готувало однозначно це все, я думаю. Те, що стосується, наприклад, телебачення, то ця функція покладається на Національну раду з питань телерадіомовлення, вони роблять свої розпорядження і публікують у себе на сайті, тому ми знаємо про те, що має бути і свіча на телеканалі, і рухомий рядок. Тому мені здається, що просто я думала, можливо, між собою чи не домовилися. Тяжко сказати, але факт є фактом, є указ, є те, що у нас в Одесі буде відбуватися. Я не знаю, в вашому місті щось буде таке? Я думаю, що ні. Поки Скажіть, що такої інформації немає. Ви будете бачити в стрічці новин і в новинах, що буде в Одесі. Але бачите, цей указ, він був зовсім там, Нещодавно, розумієте. 22 чи 23-го. Це вже нове доді ці всі. 23-го серпня. Розумієте. За день до Дня Незалежності, коли оцей момент істини настав для декого. Да, забігаючи наперед, просто може ми з Іллією ще зв'яжемося протягом ефіру. Було прийнято рішення на форумі, що Міністерство ветеранів АТО залишається. Да, так. І від міста Южного, і від спілки ветеранів АТО в Одеській області був наш Сергій Марашкін. Були наші з Южного представники спілки нашої захисників України. Ми всі йшли в одній колонії. Ні, на самому форумі. Вони раніше поїхали. Да, було. Бо ми як координатори, ми не могли людей лишити. Це знаєте, як командир батальйону, коли виходить підрозділ десь на передислокацію там, або на бойове, то він повинен бути в колонії людей. Да. Хлопці свою функцію там виконували, і це дуже добре, що вони там були. У мене запитання щодо заходів безпеки. Така кількість людей, фактично там близько 100 тисяч людей зібралися під час маршу захисників України. Я говорю не тільки учасників, а взагалі. До того, як цей марш мав відбутися, багато говорили різні військові аналітики про те, що можуть бути провокації, що до цього готуються там і в такому плані. Потім звітували певні служби, що будуть встановлені рамки, що будуть заходи безпеки просто на найвищому рівні. Я свідок, я приїхала туди як журналіст, жодних рамок не було. Поліції, фактично, вони поліцейські були, але їх було не дуже багато і їх фактично було непомітно. А пройшло все настільки спокійно, настільки не те, що там без ексесів, це просто відбувалося, як вдома всі були. Ви як вважаєте, чому, як це так сталося? Що це за феномен такий? По-перше, ще раз, там не було випадкових людей, розумієте? Там не було задачі
там, с каждого миллионника там, тысяча человек должна приехать любых. Хромих, косих, да. Безногих, бездетников, за деньги, без денег. Їхали суто добро, вільно. Окрім того, я вам скажу, що централізовано з Одеси, да, скільки виходить, виїхали там ну, близько 150 чи 200 людей, ну, тобто ну, великими буцами, і багато інших, ви ж бачили, що вони по дорозі і їхали своїм транспортом. Ну, з Бессарабії хлопці своїм транспортом. От, їхали, там не було випадкових. З Южного частково теж своїм транспортом. І ну, ми цінуємо, ну давайте так, знаєте, як ти це цінуєш? От скільки ти за це готовий заплатити, да? От так ти це цінуєш. Свято Дня Незалежності, ну, в яке вклали там ще раз свою душу і тіло, розумієте, для нас слова гімна, ну починаючи для кого з Майдану, для когось пізніше, вони не просто слова торжественні, да? Тобто душу і тіло вложили там. Там волонтери якби кидали свої справи, я просто знаю там доволі таки багатих людей, які там поклали просто все, і своє, і чуже, і отак от, вони просто там були фанатами цієї справи і досі залишились, розумієте? От, в них не така вже потреба. Вони надирвались, ну, грубо кажучи, щоб як мінімум, да, догодувати своїх, зробити там більш конкурентну нашу на той момент, ну, фактично розвалену армію, да, тобто там були костилі, снабження нема, там ось тобі волонтери. Неправильно, незаконно, звісно, неправильно, незаконно. Тепловізори, да, тепловізори, які там, ну, в Україну постачатись почали централізовано тільки в 16-му, тому що це там цей ключова технологія, її там не дають всім странам, дуже контролюють це. А треба було от тоді. Розумієте? І там будь дуже та, ну, все. Все. Розумієте? І люди, які дуже багато там цим жили. Ну, вони просто самодисципліновані. Не виходить, розумієте, відпрацьовувати номер. Це ж, ну, не, як сказати, це не заробітчання. Це не театральна постановка і була. Не театральна постанова, розумієте? Це було від душі і від серця. Ось і все. І, відповідно, тому ми самі друг друга дисциплінували. Ну, що, ну, просто там, ну, своєю присутністю, своєю наявністю. А щодо поліції і рамок, ну, от відверто скажу, що в пана Зеленського однозначно є дуже непогані радники, і в даному випадку вони, ну, от там, скажімо, тактично прийняли правильне рішення. Чому? Тому що поліція, не дай Боже, спецпідрозділ, ще й з кійками, і ще й в шоломах. Там в шоломах, це плюс брати, рамки і це, воно би там, знаєте, скоріше ну, би спровокувало, не те, що не в тему, воно би спровокувало питання, тому що було доволі багато майданівців, ну, в яких, як би це, вибачте, психотравма і там, ну, навіть там, не згадуючи там ті часи, не розбираючи їх, ну, вони дуже негативно до цього відносяться, ну, так, так виходить, розумієте? І тому оце те, що, да, безпека була, поліції було достатньо. Але вона, скажімо так, там була там десь на відтяжці. Поліція діалогу ходила. Да, поліція діалогу ходила, яка демонстративно беззбройна. І в принципі, ну це було нормально. Ну от в тій ситуації, яка склалася. Це європейський підхід і дуже, дуже правильний. Тут треба віддати належне. Я повністю підтримую те, що Валерія. І ось результат, как би, ну, такий, який він був. Да? Там прибули, відбули на акцію, яка вже от реально була протестна, під офісом президента прийшли ті, хто хотів, але їх було дуже мало. Ну, відповідно з тією кількістю, що є. Розумієте, чому? Тому що, ну, как би, претензії є, але коли претензії особлюють якісь політики, ну, грубо кажучи, ну, які, до яких також є там певні питання, ну, ми ж домовлялися, що марш буде без політичних партійних гасел, без партії, лозунгів, символіки і лідерів. Все. Тому да. Не прийшов минулий президент, ну і нинішній теж. Ну і ті депутати, які були присутні, відійшов. То вони не були серед учасників маршу, вони зустрічали так само з усіма людьми, які були там на Хрещатику. Вони не очолювали ці. Вони абсолютно. Вони от не очолювали. От ми вирішували з координаторами, хто очолить одеську колону з прапором. Людина з прапором має очолити. Всі пошикувались, я задавав питання хлопців. Хлопці, в кого є за цю війну орден за мужність? Не було такого, хто... Да, ну, ніхто не сказав. Тоді кажуть товариство, якщо ви не проти, давайте по старшинству. Хто у нас найстарший? У нас є дядя Вова, який в Одесі відомий всім. Він намальований на муралі, оце капітан з попугаєм. Оце дядя Вова наш, Малафеєв.
який в свої там 60 з копійками років пішов на фронт. Да, в 14. Да. І от він йшов з прапором, ви бачили, йому тяжко було нести його. Потім Кашлапенко Олег його страхував, але він пішов. От це було обличчя з його, знаєте, зовнішністю Моїсея. То, дуже така колоритна особа. Ну, я, ви знаєте, дуже зворушливо от, дисципліна, порядок, чому було це. Бо дійсно люди пішли, багато серед волонтерів, таких, про яких говорив такий дуже відомий, а може і маловідомий для всіх, меценат кінця 19-го, початку 20-го століття, наш земляк з Одещини Чикаленко. Він говорив, мало любити Україну всім серцем, ну, до глибини своєї душі. Потрібно любити Україну ще до глибини своєї кишені. От волонтери – це саме ті люди, які дійсно це робили і зробили. Чикаленко – це відомий меценат був. Він підтримував культуру, підтримував традиції, все інше, і вкладав величезні кошти в це все діло. Тому там був порядок і дисципліна. І коли ми йшли, повернули на бульвар Шевченка, ну, навіть ще коли шикувалися, люди нам плескали. І коли багато тисяч людей скандує «дякуємо», багато людей просто стають на коліна перед нами. Ну, я вам хочу сказати, я коли це побачив, для мене це був шок страшенний. Це позитивна емоція, але я такої ніколи не відчував, коли так багато людей. Я почав дивитись на хлопців навколо. Хто стояв в строю, у всіх сльози такого наверталося. Не було ні одного, хто був би без сліз таких. Розумієте, це емоція була супер. І люди ці від щирого серця це говорили. Це, там, було, там не було цих якихось єрзаців. Це було все насправді. Це було, ну, от. Це взагалі безцінна річ. І це, на мою думку, це вияв того, що наш народ здоровий, слава Богу, і ми всі ці негаразди якось здолаємо всі разом. Ну так, да, з часом, звичайно. Не очікували, але, так? Не очікували. Ну, чесно, не очікували, тому що безпрецедентно. Ну, перше, там кількість людей, ну, насправді, вона там, ну, найбільша, як би, з часів Революції Гідності, причому навіть і тоді, далеко не завжди, була просто така кількість людей. Раз. Друге, ну, скажімо так, мілітарна частина, ну, ті самі ветерани або парамілітарні організації, до речі, от Білецький йшов із своїми. Да, причому він чесно сказав, друзі, як боєць, як командир, без гасел, без нічого, я йду за своїми, і я це заслужив. Українська добровольця, ще армія, правий сектор, ті, що з правого сектора, хлопці, теж своя в них коробка була. Да. А вона вже по областям там було змішано. Було змішано, так, да, не по родах військ. Так що? Ось, і, ну, знаєте як, донельзя мілітаризоване, так скажемо, да? З великою кількістю людей, в яких також, звичайно, є і той самий ПТСР і так далі, але тим не менше, да? От та сама дисципліна, те саме розуміння, що, знаєте, як тримати, ну, може, цим парадним кроком, як би, ну, скоріше за все, не вийшло би. Тому що не було цілі, нам треба було бути разом. Але в ногу, але щоб ми тримали стрій. Щоб не було соромно перед побратимами. Отак от, розумієте, йшло. І так от воно і вийшло. Ну, насправді, тому що і вийшли, і там є там певні там від столичної поліції, да, там і так далі. Ну, неадекватно. Але, ну, нормально, ну, можемо. Розумієте? От. І при всьому, при тому, я підозрюю, що в Миколаївській коробці йшли люди, які були категорично не згодні з врадівськими подіями і приймали участь, да? Там 4 роки. Це ж одні ті самі люди. Розумієте, просто обставини інші. Тут ніхто не залежав. Я в Радівці був, правда, не на тих подіях гарячих, ми вже на другий день приїхали зранку. Бачимо. Ну, це є я просто. Да. Я би ще хотів підняти таке питання. У нас часу багато ще є. У нас ще 10 хвилин є. Останнім часом вкидається в наше суспільство через підконтрольні, ну, фактично, до проросійських кіл інформаційні ресурси, через певних журналістів, намагаються дискредитувати, якось маргіналізувати ветеранів цієї війни. Намагаються їх або не сповнав розуму показати, або алкоголіками якимись тими аватарами, або злочинцями, які пішли в армію тільки для того, щоб звідти вкрасти зброю і тут продати.
Останній приклад, от Валерій прекрасно пам'ятає його, коли ніби з посиланням на Службу безпеки України, що затримали колишнього учасника АТО, який торгував зброєю. І перечислюється зброя, наприклад, пістолет Парабеллум і Екола. Угу. І ніби і холодна зброя. Фотографія, саморобні ножі, реально саморобні ножі. Зброя, яка ніколи не перебувала на озброєнні ні в радянській армії, ні в нашій сучасній українській армії, а зброя взагалі цивільна, західна. Парабеллум не той, що часів Другої світової, Парабеллум зайшов в фільмах, а Парабеллум вже сучасний варіант. Ну, да. Але оце от вкидується. Хоча на подібних злочинах дуже багато інших категорій громадян. Є поліцейські, яких ловлять. Це просто резонансно. Треба розуміти, що є певні... Я бачу, що це час від часу, от раз там в півтора тижня щось таке вкидується. Да. Оці події з цим Сороченко, чи Сороченко, коли він демонстративно почав бити атошника, да. А потім ще виступив з цією заявою. Так, та я вас всіх... Цих... Два місяці тому да. Це було. Та я вас всіх це от. Потім він зник. Потім, це ж його знайшли вже нарешті, і там зараз він отримав певну міру застосування до себе. Теж я переконаний, що це спецслужби нашого ворога зробили таку операцію, щоб подивитися реакцію суспільства. Що да. буде? Що з тим? Як воно? Вони замір такий роблять. Чи тому пройде, не пройде. Повезли, яка... що він до сих пір ще цілий. Він би міг вже інвалідом бути. Та він бігав. Ну, так він... що... Другі моменти по Одесі. Дуже, це взагалі випадок для мене. Зараз Валерій його вперше почує, він ще не знає за це, але я думаю, набуриться. Є в нас Одеський аграрний університет. Там працює проректором з учбової роботи Юрій Кучеренко. Наш колега з 14-го року, він був в армії СОС до 18-го року. Він перебував, він фахівець по безпілотникам, по цим всім аеророзвідка, все інше. Він повернувся на гражданку і йому запропонували працювати в цьому вузі, змінився ректор. І новий ректор Михайло Михайлович, забув його зараз прізвище, у мене там записано. Ректор, я відповідаю за свої слова. Він почав його цькувати. Для того, щоб він звільнив його своє місто, це місце. Він йому напряму сказав, що мене сюди поставили люди, і я цей посаду, на якій ти знаходишся, я повинен з ними розрахуватися. Я от відкрито говорю, що в нас є інформація про те, що це став нинішній ректор університету, заставлений Антона Кісе, який після цієї хвилі, яка змила цих всіх, один з позитивних моментів зміни влади, змили цих всіх олігархів, вони собі дозволяють так вести з людьми. Я вже опускаю за рамки вже питання, що це наш побратим, якого ми в образу не дамо, за якого ми будемо відстоювати. Ми зараз вже йому почали надавати юридичну допомогу, а я хотів би таких панів трошечки присадити на місце, бо навіть в радянські часи, коли учасникам Афганської війни, яка була, м'яко кажучи, непопулярна навіть в Радянському Союзі, і коли навіть деякі чиновники говорили, а я вас туди не посилав, то вони потім дуже шкодували про це. Я би не хотів, щоб так от відносились до наших побратимів. Ми їх будемо захищати, ми їх будемо підтримувати, а таким корупціонерам, таким корупційним, верніше, діям з ознаками корупції, на мою думку, я не можу стверджувати до кінця, може він там випив лишнього і так сказав людині. Але вони почали його чекувати. І ми зараз будемо величезну кампанію на підтримку, бо одна з функцій наших громадських організацій – це соціальний, юридичний захист наших. А то, що йому так сказали, це порушення всіх можливих трудових кодексів, законодавчих. Ну і це аморально. Вибачте. Людина, яка, вибачте, отримала нагороди від міністра оборони. Людина, яка має нагородну зброю від міністра внутрішніх справ. Не кожному нагородна зброя дається, саме за бойові заслуги, розумієте? Це аеророзвідка, яка рятувала життя сотням, тисячам людей. І завдяки якій було знищено велику кількість бойової техніки противника, в тому числі забороненої. Я спілкувався з цією людиною, я наводив по ньому довідки. Це дійсно справжня людина, але дуже скромна і отак от десь хтось... Це, до речі, один з колишніх директорів нашого одеського зоопарку.
Це взагалі там у них родина, вони всі дуже люблять природу. Там є його брат, який є фотографом-анімалістом. Він у мене в Фейсбуці, в друзях, він постійно після вихідних днів викладає там сичиків, вони там знають, де вони мешкають, там в різних цих вод. Ну, позитивні люди, наші патріотичні люди, розумієте? І тут приходить якесь непорозуміння, ставлене кісе, яке хоче. Причина яка? Він просто не захотів по тим схемам, як вони там їх запроваджують в цьому університеті, бути з ними задіяний. І він напряму це їм сказав. Через це вони почали його цькувати. Ну, побачимо, хто кого. Давайте, у нас є телефонний дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Кажіть, будь ласка. У мене до вашої гостей два запитання. Так, так. Перше запитання. Так, так, кажіть. Ваша громадська організація буде підтримувати впровадження законодавчої бази щодо підтримки житлом. Ви вимкніть, будь ласка, телевізор, бо ви себе чуєте. Воїнів. На сьогоднішній момент дуже багато програм, які підтримують воїнів стосовно надачі житла. Перше питання і друге питання. Як ви ставитесь до таких одіозних блогів, як Дубінський, Шарій, Дубінський, які своєю поведінкою неповажно відносяться до воїнів АТО і кажуть на те, що саме ви спричинили, тому що в нас зараз іде війна. Дякую. Угу. Дякую дуже. Отже, щодо підтримки житлом. Ми говорили, житлом воїнів АТО. Або тих, які брали участь у бойових діях на Донбасі. Чи існує така програма? Я розумію, що громадські організації, зараз жіночка спитала щодо громадських організацій, але громадські організації цього зробити не можуть, це нереально. А чи є державна? Є організація «Рапіра». Вони почали цю справу. Да, вони саме і починають там житловий комплекс будувати, наскільки мені відомо. Да. Саме з тим прицілом, щоб учасники АТО там з Чорноморська, з Одеси могли отримати в цьому житловому комплексі квартири. Да, бо... це їх ініціатива, і їх ризики певні, і все інше. Ми будемо їх підтримувати однозначно. Я конкретно я в цих справах не розбираюся. Я не знаю, як Валерій. Насправді для того і потрібно Міністерство і справ ветеранів. Чому? Тому що держава в нас, скажемо, вона, на жаль, як була вражена корупцією, так і є. Вона сама по собі доволі таки небагата, і додатково останні роки дуже-дуже багато грошей на себе тягнуть захист. Mm-hmm. Не військові, а Міноборони, яке оборона. Там фактично було. Ну, оборона. Да? Ми ж не під Таганрогом. Ми за своє. Хоча Таганрог, як Чехов писав, я родився в прекрасному українському місті Таганрог. Але можна сказати так, що такі програми, вони точно є, але це дуже залежить, перше, від активності, в тому числі громадського суспільства, а друге, це залежить від місцевих органів влади, які там можуть віддавати там на певних умовах ту саму відводити землю, да, там під капітальне будівництво. Просто в нас так склалося, зокрема в Одесі, да, що в нас основний бенефіціар там, скажімо, пільгового житла, це чомусь прокуратура і поліція. Ну отак виходить. І СБУ. У нас воїни АТО отримали ділянки землі неподалік міста Южного. На території міста Южного, але трохи в стороні, промисловій зоні. Зрозуміло. В Одесі, на території Одеси, просто жоден атовець не отримав землі. Наскільки я пам'ятаю, там декілька квартир всього, причому це було для важко поранених, загиблих. І тут там бізнесмени окремо давали. Да, фактично, да, там, бізнесмени там давали, а влада, вона, грубо кажучи... Коля Полторак, от він так отримав від Кадор. Да. А влада, вона, грубо кажучи, собі там медальки за це почепила, розумієте? Тому що в нас, будемо так казати, дуже хотілося б, щоб там навіть ті, кого ми не любимо, не поважаємо і рахуємо там минулим цієї країни, щоб вони розуміли, що навіть їхній статус, житло, там, їхні навіть обрудки, які є, шкода, вони
можливі. Чому? Тому що десь за 600 кілометрів звідси, в брудному окопі, з поламаними нігтями, а іноді може і на підпитку, знаходиться людина, яка от така, яка є, захищає їх від того, що їхнє комфортне життя, да, воно тут відбувається. Розумієте? Це дуже важливо. Одіозні дубинські шарій, які неповажно ставляться до воїнів. Це ущербні люди. І ущербність їх полягає в тому, що якщо один може там для хайпу це все використовує, а такі як Шуфрич, там шарі, от, на мою думку, це взагалі агенти впливу Російської Федерації, це люди минулого, і скоро вони відійдуть на звалище історії, не дивлячись там на молодий свій вік, я так вважаю. Я би бажав би, звичайно, суду над ними. Щоб всім було зрозуміло, звідки ці ноги ростуть, що це за люди і все інше. От моє ставлення. Моє ставлення до них – презирство і зневага, як до якихось таких істот безмізкових і там, без станового хребта, без всього іншого. От, просто плюгаві люди, от і все. От так, от моє відношення. Ну, я трошки гірше оцінюю. Тобто я їхню діяльність цілеспрямовану підкреслюю, да? Оцінюю як професійну дискредитацію, да? Збройних сил України, перше, руху, ну, Майдану як такого, да? Який був, скажімо так, ну, базовим підґрунтям, після чого почалась інспірована Росією там заворушення, а потім вже і війна. Розумієте? Тобто, грубо кажучи, було б цікаво насправді, щоб вони були під судом і були під поліграфом для того, щоб, ну, хоча б отримати питання, це їхня там особиста думка, ну, давайте так, суперечлива, або це, ну, скажімо так, проплачена чи не проплачувана діяльність, цілеспрямована. Розумієте? Чому? Тому що пану Шарію, щоб знімати його ролики, ну, доволі багато часу треба. І жити за щось треба. І щось за, ну, за ми щось розуміємо, жити що, треба. Що, да? Що таке знайти картоплю інформацію, не заробляв на відзняти, змонтувати. І фактично, ну, розумієте, так виходить, що ми не були там якимись особистими прихильниками Порошенка. Я, зокрема, про себе говорю. Я так вийшло, що там вже, скажімо так, на початку 19-го року вже були там окреслені спочатку там три основні табори, а потім вже й два основні табори. Це від початку там, хто буде президентом, да, а потім там і то по парламенту. Розумієте, ми чудово і, мабуть, що й краще за Шарієв і Дубінських по деяких моментах можемо знати недоліки, які були супутниками там, скажімо так, от влади, яка вже йде в минуле. Яскравий приклад – це одеська ситуація з Трухановим. Ну, да. Для мене, наприклад. Ну, наприклад, да. Договорнічок. Ну, у нас Одеський припортовий завод. А у вас припортовий завод. Це теж біда. Це те, що забрало багато голосів нинішнього, ну, колишнього президента. Да. У всій Україні. Але, розумієте, є, ну, знаєте як, є внутрішній ворог, це ота сама корупція, оборудки, договорнічки, ну, десь, може, і заручником, або системним там впроваджувачем, якого, може, і був Порошенко. Може. Тому що, ну, ми не настільки інформовані. Але були безумовно, ну, фактично перемоги. Чому? Тому що ту країну, яку він отримав, ну, скажімо, як президент, в руки, ну, знаєте, він насправді, я так думаю, що посивів не просто так, на. І зовсім, вибачте, не від Бухача, ну, як його там системно дискредитували. Чому? Тому що і Зеленський, тому він по-любому навчиться, або його там не буде. Йому доведеться бути відповідальним. От, і він вже не зможе сказати, а я вам нічого не должен. Ну, так, як вам сказати, за 100 днів персонаж. Він не прозвітував, тому що сказав вчора, він, ну, справа не в тому, але є такі процедурні моменти, за 100 днів влада звітує. Це, наскільки я розумію, не є зобов'язанням, але це я, певний, думаю, відлік. Якщо ви запросите в студію когось з партії
президентської, вони, може, якусь вам відповідь дадуть. У нас немає відповіді. Ні, ну, нехай вони спочатку присягу приймуть. Звичайно. Вони навчилися, сподіваюся, що чомусь навчилися і приймуть. Я ще хотів один момент. Марш не тільки в Києві був. Марші були ще по Україні. Так, ми про це будемо говорити далі. Так, і, до речі, чималі. Я вам чималі, скажу, там в Одесі було там до 400 людей. В Запоріжжі більше тисячі. Насправді. У Львові були. В принципі, майже у всіх обласних центрах, ну, які на, скажімо, Україна, на яких панує, ну, це пройшло. І так само це було без політики. І так само от це є фотографії, зараз я покажу. І ми ж координували тоді одеський цей наш марш. Головним координатором був Дмитро Колсун. Він не зміг сьогодні приїхати, там приболів, щось таке. Угу. Але ті люди, які не могли поїхати в Київ з різних причин, наші друзі, наші товариші, вони були там всі. Я попрошу показати на моніторі, монітор зараз показати, що фотографії. Хлопці пройшли, це, бачите, центральними вулицями через Куликове поле, до, дуже символічно, до речі, що через Куликове поле, і до закладного камня, де має нарешті бути пам'ятник загиблим воїнам в цій війні. Бо міська влада ще дуже довго там вирішує ці всі питання. Може, зі зміною міської влади це вирішиться швидше, побачимо. Ну, атмосфера в Києві була незабутня, насправді. В Одесі теж, до речі. В Одесі, по такому ж принципу було, вперді йшли матері загиблих хлопців, потім йшли інваліди, і коробочка з ветеранами, і всі небайдужі, багато-багато було позитивних таких емоцій. І це теж було неофіційно все. Організовано знизу. Вже потім обласна адміністрація почала надавати певну підтримку в цьому питанні. Так що дуже, дуже це все, ну, показало об'єднання нації, розумієте? Об'єднання нації, ну, вже не вишибиш це. Це можна вишибити тільки тим, що фізично знищити всіх носіїв цих ідей. Ну, я, в кого вистачить сили знищити всіх цих людей? Сумніваюся, враховуючи те, що показав Майдан. Ну, грубо кажучи, якби там була б хоч якась системна там, ну, агресія там, ну, до цих людей, я думаю, що ефект був би катастрофічний. Хочу звернутися до всіх, у кого є ілюзія відновлення цих всіх постімперських сподівань, їх не буде. Буде самостійна, соборна, незалежна Україна, яку, прихильником якої ми тут всі є. Незалежності від того, хто б там не став тепер нас президентом, вони всі будуть проукраїнськими, і ми будемо до цього прикладати всі зусилля. І ми бажаємо будь-якій владі і цій, і майбутній успіху, бо її успіх – це буде і наш успіх. Yeah. От і все. І треба забувати за вибори, вони вже пройшли. Бо ці всі події, я з самого початку говорю, це були відлуння, ну, кінцеві виборчі процеси, по великому рахунку. Бо треба декому там показатись такими, як не є люди насправді, мені так здається. Саме. Ну і от і все. Знаєте, тому, якщо по маршу, ну давайте так, без централізованого там, без адмінресурсу, без централізованого там фінансування і так далі, да, там було, ну, об'єктивно, не менше 50 тисяч, от будь, ну от як не рахуй. Із них мінімум третина це були ті, хто, ну, заслуговано йшли, да, інші їх зустрічали. Ну, давайте так, от як кліп, якщо не розуміти, що і як відбувається, от те, що було там на День Незалежності зранку на Майдані, воно непогано виглядає, якщо не знати специфіку так. І не бути учасником цих дій. Непогано, і відзнято непогано, і оператор дуже добре працював. Так. Дійсно, це офіціоз пострадянський, да. Треба відходити від нього, да. Треба робити. Тут, ну, вони правильно зробили. Так, да, але розумієте, тут виходить, ну, отак цікаво, да? Є певний посил. Да? Чому? Тому що, как би, ну, от на тих подіях ми розуміли чудово, що будуть, окрім центральних телеканалів, будуть в будь-якому випадку певна кількість іностранних дипломатів, будуть іностранні телеканали, які, ну, наочно бачать картинку. В них нема навіть і потреби особливо розбиратись в наших справах. І вибачте, коли вони бачать мирних дітей, вибачте, роззброєних солдат, ну, які стоять. Без зброї, так. Без зброї, ну, без зброї, то, не войовничих. Да?
і хедлайнерами, і так далі. Цього є, ну, окрім шановного пана президента, там дуже декольтирована, гарна, співуча, красива там Таня Ліберман і співаюча реп-дівчина. Ну, чесно, добре, що ми того не знали, коли йшли. Ну, от чесно. Чому? Тому що це, знаєте, десь на грані понятно, що треба там від Савка, від стереотипів уходити, але може не настільки далеко, да, щоб підміняти як би одне іншим. Ну, Тіна Кароль мені сподобалась. От, моя особиста. Любому нормальному чоловіку особисто вона сподобається, це правильно, але ну, є проблема, ну, є День Незалежності. І вона себе, до речі, да? показала дуже чітко, коли вона сказала, вона в Росії не поїде ні на який. І не їде. Ні, ну, все це так, все це зрозуміло. Тут треба віддати належне людям. У нас кілька хвилин вже чекають дві черги наступних гостей. Черги. І у мене на завершення таке запитання. Чи були у вас сподівання на те, що Зеленський залишиться після офіційної частини, аби зустріти воїнів? Я був переконаний, що він не залишиться. У мене це було правильно чи ні, як ви вважаєте? Ну, це його програш був. Він не міг там залишитися. На мою думку. Я свою особисту думку. Ви військо. Ви українське військо. Ми ветерани, ми не військо. Ми потенційне військо. Ви в резерві. Ну, давайте військо так. На фронті зараз. А ми ветерани. Я скажу так, йому було б нелегко, я просто, ну, скажімо так, себе екстраполюю, ну, я б залишився. Тобто отримав би концентровано, ну, грубо кажучи, те, що заслужив і те, що не заслужив, і хоча б мав нормальну площину перезавантажитись, як би, із оціми людьми, ну, які, як би, самовольно, да, тобто, зробили цей марш, грубо кажучи. Ну, не самовольно, попередили. Все попередили. Було організовано. Ні, ну, ми в рамках законодавства, стаття 39 Конституції. Так, так, все в рамках законодавства, але нас було настільки достатньо багато, що, ну, самі розумієте, просто узаконили те, що, чому просто небезпечно протидіяти. Ну, мабуть, було б розумніше все ж таки ризикнути, вийти із цього там певного кокону, тим більше, що пана Богдана ж поруч тебе не було. В Сан-Тропе був, так. Ну, це його справа, де хоче, хай буде. Він нічого незаконного не зробив. Так. Тут просто питання моралі. Я думаю, що було б розумно. Йому було б простіше спілкуватись з багатосоттисячною, в принципі, спільнотою, представники яких фактично були в Києві на цьому марші. За незалежність, альтернативному марші чи ще якось зовуть. Ну, будемо бачити. Стало як стало, і ми бажаємо йому вчитися, швидко вчитися, бо світ дуже жорсткий. У нього гарна українська, до речі. Це вже плюс. Бачите, як раніше він прогресує. Раніше не було зовсім. Бо такі хижаки, як путінська Росія і сам їхній цей недомірок Карлік Путін, він не пробачить ніяких помилок. А це буде відбуватися на всіх нас. Тому я дуже хотів би, щоб швидко наш президент нинішній вчився, як себе правильно вести на міжнародному рівні, бо від цього залежить життя кожного з нас. В прямому сенсі цього слова. Так. Дякую за те, що прийшли до нашого ефіру. Я нагадую, що ми сьогодні говоримо про реформу святкування Дня Незалежності. І цього року стався Марш захисників України, про який ми сьогодні говоримо в ефірі. Переважно більшість часу будемо цьому присвячувати. Отже, не перемикайтеся, будуть далі наступні гості. Це ті учасники Маршу захисників України, які живуть в місті Южне.